Вітаю усіх глядачів телеканалу «Правда тут». Ми розпочинаємо наш підсумковий випуск новин 30 червня. Тож, якими подіями жила Україна та світ, сьогодні поговоримо уже за мить. І серед іншого про таке. Негода розгулялася Україною. Як через сильні шквали та дощ страждають регіони нашої держави. Дві доби очікування. Чи повернулися українські туристи, які застрягли у Тунісі на батьківщину? Нацбанк запровадить плату за видачу роздрібних монет. Скільки грошей може отримати українець за 1000 копійок? Негода розгулялася Україною через сильні шквали та дощ. Майже 400 населених пунктів у 10 регіонах залишилося без електроенергії. Про це повідомляє Державна служба із надзвичайних ситуацій. Найгірша ситуація у Дніпропетровській області. Там знеструмлено 157 населених пунктів. Вітер повалив майже 200 дерев, пошкоджено дахи будинків та автівки. Без світла залишилося і 104 населених пунктів Київської області та 33 Вінницької. Разом із ДСНСниками і з наслідками стихії борються і бригади обленерго. А у Чернігові через сильні грозові дощі піднявся рівень води у річках, що спричинило затоплення вулиць міста. Люди пересувалися на човнах. Рівень води сягає людського зросту. Машини повністю залиті водою, будинки підтоплені. Така ситуація склалася через несправну дренажну систему. І вода, яка постійно прибуває, залишається на чернігівських дорогах. У воді і Прикарпаття. На Івано-Франківщині сильні дощі підтопили 89 будинків. Негода зруйнувала дороги і мости, затопила понад 1000 присадибних ділянок та 5 берегоукріплень. Синоптики попереджають, така погана погода протримається усі вихідні. Циклон приніс в Україну дощі та раптове похолодання. Зокрема, у південних, центральних та східних областях подекуди пройде град та шквальний вітер до 20 метрів за секунду. А от західні і північні області місцями залиє сильний дощ. Через негоду не обійшлося і без потерпілих. У Запорізькій області сильний вітер повалив на жінку дерево. Потерпіла разом із 15-річною донькою. Відпочивали на Іванівських островах Каховського водосховища. Раптово погода змінилася. Здійнявся ураган. Сильні пориви вітру повалили дерево на 38-річну жінку. Через важкі травми самотужки вибратися із-під завалу їй не вдалося. Жінці викликали рятувальників. МНСники дісталися острова моторним човном. За допомогою мотузки та бензопили вивільнили руку жінки та доправили потерпілу до лікарні. Дві доби очікування. Частина туристів, які не могли вилетіти із Тунісу, сьогодні вранці повернулися до Києва. Про це у своєму твіттері написав керівник департаменту консульської служби України Василь Кирилич. Близько 300 українських туристів дві доби не могли вилетіти із аеропорту Тунісу до Харкова. Як повідомили у дипломатичній службі, рейс затримався через відсутність палива для заправки літака. На ситуацію уже відреагував міністр інфраструктури Володимир Омелян. Пригрозив туроператорам, які не виконують своїх зобов'язань, скасувати ліцензії. В Україні назріває медійний скандал. Нацрада із питань телебачення і радіомовлення уже 6 разів не може зібратися на засідання. Орган, який контролює радіо і телебачення країни, уповноважений вирішувати, наприклад, чи порушував телеканал закон, транслюючи пропагандистський концерт, чи ні. Інтернацвинтер. Знайома картина. Десятки активістів вийшли пікетувати Нацраду з питань телебачення та радіомовлення. Цього дня члени відомства мали оголосити результати позапланової перевірки телеканалу «Інтер». Ми не можемо дозволити, щоб вулиці наших городів називали іменами фашистських преступників. За ці кадри з концерту до 9 травня телеканал звинуватили у розпалюванні ворожнечі та проросійській пропаганді. Але це не єдина причина неспокою біля Ради. Адже цього дня Нацрада мала розглянути ще й питання продовження ліцензій на цифрове мовлення українським телеканалам. Без цього нібито неможливо буде відключити старе аналогове мовлення. Тоді як вже до кінця літа Україна вчергове планувала перейти на цифру. Маємо навіть лист від Володимира Гройсмана до Нацради, до Артеменка з проханням якомога скоріше видати або подовжити цифрові ліцензії, бо інакше Кабмін вважає, що
процедуру відключення починати неможливо. Проте не розглянули нічого, а засідання перенесли вже в шосте. Адже на нього знову прийшли лише 5 членів Нацради, при щонайменше необхідних 6. 2 члени Національної ради, яких зараз з нами тут немає, вони виконують завдання, очевидно, зрозумілої певної медіагрупи, головною метою якої є просто не дати відключити аналогове мовлення. Відсутніх членів Олега Черниша і Ольгу Герасим'юк колеги звинувачують у блокуванні телевізійної реформи. Зокрема, в інтересах медіагрупи Ігоря Коломойського. Адже половина аудиторії телеканалу «1+1» сидить на аналоговому телебаченні. Але самі відсутні переконують, що бойкотують засідання через політичний тиск, який решта членів Нацради намагаються здійснювати на телеканали на старті передвиборчої кампанії. І робиться це за вказівкою з адміністрації президента. Тим часом термін дії цифрових ліцензій каналу добігає кінця, а нещодавні перевірки можуть стати приводом не продовжити їх. Є небезпека по непродовженню цифрової ліцензії для 1+1. У мене ще дуже свіжі пам'яті події, коли їм продовжували аналогову ліцензію, коли зненацька за 15 хвилин до початку засідання у одній з моїх колег з'явилося питання щодо необхідності якогось папірця. Врешті-решт питання винесено, все-таки питання винесли на засідання і проголосували, але потім виявилися проблеми з видачею рахунку. Структура власності плюсів дійсно складна і заплутана. А ім'я Коломойського як кінцевого власника може загрожувати арештом активу разом із іншим майном олігарха по справі націоналізації Приватбанка. Тоді редакційна політика каналу легко потрапить під контроль адміністрації президента. А розмови про те, що в оточенні Петра Порошенка накинули оком на телеактив Коломойського, ширяться медіаринком вже впродовж 2 років. Днями, аби не бути зарушницею політичних ігор, заяву про звільнення з Нацради написала заступниця голови Ольга Герасим'юк. Мовляв, який сенс ходити на роботу, якщо рішення приймають не в Нацраді, а в адміністрації президента. Я не хочу тим працювати. Я не хочу просто прийти на засідання, яке відкриється завдяки моїй присутності. А потім будуть голосувати, в принципі, ті, хто вже щось вирішив, а я про це не знаю. Оця ситуація, вона повторювалася не один раз. Розмови про те, що напередодні виборчого року влада в різні способи прагне взяти під контроль чи заручитися лояльністю ЗМІ, ведуться вже давно. Одна із останніх оборудок – продаж радіомережі «Радіо П'ятниця». Колись вона належала близькому оточенню Януковича, але 4,5 роки після його втечі спокійнісінько працювала, наповнюючи кишені втікачів у Москві. І от тепер, у квітні, Нацрада раптом дала зелене світло її продажу. У чиїх руках опиниться в кінцевому підсумку найбільша радіомережа? В теперішній ситуації питання риторичне. Новини, правда, тут. Негода псує відпочинок. В аеропорту Київ імені Сікорського через дощі та шквали скасували більшість рейсів. Пасажири поки не знають, чи зможуть вони вилетіти найближчим часом. У багатьох зриваються стикові рейси. Та поки люди здавати квитки не поспішають. У свою чергу летовище ніяких прогнозів не дає та ситуацію не коментує. Правоохоронці затримали колишнього бойовика так званої ЛНР. 37-річний житель Донецька намагався потрапити до Харкова для оформлення закордонного паспорту. Чоловік розповів, що у 2015 році пішов на службу незаконних збройних формувань через безвихідь. Прослужив лише 6 місяців у Алчевську радіотелефоністом. Чоловік каже, участі у боях проти України не брав. Потім покинув лави бойовиків за власним бажанням. Коли повернувся до Донецька, працював таксистом, але грошей не вистачало. Тому вирішив виготовити закордонний паспорт, аби виїхати до Польщі на заробітки. Із затриманим чоловіком проводяться слідчі дії у рамках кримінального провадження за статтею створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. Меня начали преследовать сотрудники МГБ Донецкой Народной Республики по поводу недвижимости моей. Там стали отжимать квартиры, кто жил, кто не жил. Да, чтобы у меня осталось жилье мое законное, чтобы мне его не забрали, я пошел служить в вооруженные силы Народной милиции Луганской Народной Республики. Міжнародне журі нарешті оголосило ім'я переможця архітектурного конкурсу на кращий проект музею Революції Гідності. Уже незабаром нова споруда має прикрасити алею Героїв Небесної Сотні. Тож, хто здобув звання найкращого та за якими аспектами обирали переможця – дивіться далі у сюжеті.
Штурм пагорба – саме таку назву має споруда, яку журі визнало найкращою конкурсною роботою. Її спроєктували німецькі архітектори Ян Кляйхус та Йоханнес Креснер. Цей музей дуже важливий для населення. Це українська історія для майбутнього і минулого. І ми дуже вдячні, що ми, архітектори з Німеччини, перемогли цей конкурс. Усього у фіналі змагалися 6 проєктів із різних країн Європи. Аби краще відобразити атмосферу, їхні автори відвідували Київ, оглядали місця подій та спілкувалися із родичами загиблих майданівців. Жодної авторської групи, жодного бюро конструкторського, країни, звідки вона походить, журі не знало до завершення конкурсу. Організатори зазначають, що споруда переможець вразила своїм символізмом та сучасністю. Перші поверхи майбутнього музею цілковито без вікон, де виставкові зали демонструватимуть усе, що пов'язано із загиблими активістами. А ось на останньому поверсі відвідувач зможе оглянути цілий Київ, адже там встановлять панорамні вікна. Ти підіймаєшся вгору пандусами. Створюється враження, що музей – це маленька гора. І коли ти її досягнеш, там відкриється чудовий вид на Майдан. Зовсім трохи не дотягнули до перемоги представники від України. Проект Антона Олійника та Олексія Пахомова з Києва посів 2-е місце. У нас там була зовсім інша ідея з великими пандусами. Там, по-перше, для того, щоб по музею прийти, треба було 1,5 кілометри намотати по всередині будинку. І вони це вважали на той момент якби вадою цього проекту. Самі ж члени журі зауважують, що українським конкурсантам не вистачило прихованого символізму та новаторства. Українці дуже прямо і, по суті, відкрито провели аналогію між подіями на Майдані і будівлею. В цьому є певні ризики. Ми не хотіли би створити консервативний, нединамічний музей. І саме перше місце от якраз це передбачало. На реалізацію проекту з державного бюджету виділили 200 мільйонів гривень. Очікується, що будівництво розпочнеться вже наступного року. Костянтин Мельников, Ксенія Колеснікова, Максим Моравський. Новини «Правда тут». З початку доби бойовики тричі обстріляли українських військових на Донбасі. Про це повідомили у штабі об'єднаних сил. Від мінометного вогню постраждало селище Гнутове на Донецькому напрямку. Інформацію про загиблих чи поранених поки не повідомляють. Не вщухали обстріли і минулої доби. Бойовики понад 30 разів відкривали вогонь по силам операції об'єднаних сил. Двоє українських військових отримали поранення, їх терміново доставили до лікарні. Не обійшлося і без втрат ворога. За даними української розвідки, троє бойовиків загинуло і ще двоє поранені. З опівночі з боку бойовиків окупаційних адміністрацій Російської Федерації зафіксовано 3 прицільних обстріли. Усі вони відбулися на Донецькому напрямку. Зокрема, з близько 6 години ранку ворог випустив 2 міни 120-го калібру по захисниках Гнутового. Поблизу того ж населеного пункту, а також біля Мар'їнки, з опівночі противник вів провокаційні обстріли з підствольних гранатометів та великокаліберних кулеметів. Військовослужбовці Збройних сил України відкривали вогонь у відповідь двічі. Бійці із передової розповідають, бойовики постійно їх провокують, переважно у нічний час. Військові відкривають вогонь у відповідь лише коли ворог намагається наблизитись до українських позицій. Спочатку зробили 2 провокаційних постріли з ГП-25. Виходило приблизно 3-4 чоловіка, зробили пару черг і відійшли назад. Прильоти бувають АГС-а, СПГ по наших постах. Міномет прилітав 80-й. Значить, працює снайпер з угла посадки по нашому посту. Ситуація була, що стояв наш військовослужбовець тут. І куля в бойницю пройшла, біля нього бруствер. Львів зустрів своїх героїв. Понад 1000 десантників повернулися із зони бойових дій та урочистою ходою рушили від військової частини до центру міста. Бійців привітали і наші журналісти. Від частини 80-ї десантно-штурмової бригади і до пам'ятника Шевченкові. Такий шлях урочистою ходою подолали військові, які повернулися із зони бойових дій. Уперше на передову Олег рушив у 2015 році. Був і на Донеччині, і на Луганщині. Чоловік радий, що у рідному Львові град – це атмосферні опади, а не бойова машина. Та сумує за загиблими побратимами. Я був 15-16, там і Донеччина, і Луганщина. Ми займали в Золотому, Попасна. І по
опасно, коротше говоря. Попри втрату товаришів по службі, Іван все ж тримається мужньо. У 19 років він пішов захищати терени України. У 24 вже повернувся до рідної домівки. Хлопець запевняє, на схід України ще повернеться обов'язково. Як у пам'ять про полеглих побратимів, так і для того, аби таки дати остаточну відсіч ворогові. Шкода тільки про одне, про те, що не всі хлопці наші вернулися звідти з виконання бойових завдань. А так, щоб не було, ми завжди раді вертатися і захищати наші домівки від цих пропагандників. Зустрічали військових рідні та друзі, чекали їх із нетерпінням. Тож зараз долучилися до урочистого шикування. Це добре, що так зустрічаються. Звичайно, не хочу додому побачити рідних, але це досить добре, тому що вони відчувають підтримку. Краматорський аеропорт. Не бачать, що їх тут люблять, що їх чекають, що вони не дарма там стоять. Бійці ООС нагороджували званням героїв, фінансово підтримали та вручили іменні годинники. Утім, як запевнив начальник батальйону, найвища нагорода – це те, що вони заслужили звання патріота та що їх тут радісно зустріли. Це різні категорії військовослужбовців. В тому числі прикомандированих з повітряних сил, абсолютно різна пропорційне відношення, порядка 150 чоловік. На жаль, повернутися змогли не усі. У пам'ять про полеглих вояків у небо запустили білі кульки. Наталя Галецька, Сергій Хорсун, «Правда тут». Кримського активіста Нарімана Мемедемінова помістили у психіатричну лікарню. Про це повідомив його адвокат Еміль Кубардінов. За його словами, Мемедемінова обстежуватимуть щонайменше 20 днів. Адвокат зазначив, таким чином окупована влада порушує права в'язня та тисне на нього. Раніше на схоже обстеження відправляли утримуваних кримських активістів Ільмі Умерова, Енвера Мамутова та Сейрана Салієва. Нагадаю, що у березні цього року підконтрольний Москві суд Сімферополя заарештував Нарімана Мемедемінова. До цього у нього провели обшуки, а потім відвезли на допит в управління ФСБ Російської Федерації в анексованому півострові. Акція на підтримку Олега Сенцова. У Києві активісти закликали усіх небайдужих підтримати незаконно засудженого у Російській Федерації українського режисера. Захід проведуть на столичному стадіоні Олімпійський 2 липня. Організатори переконані, підтримка суспільства додасть сил Олегу Сенцову у боротьбі з кремлівською владою. Як відомо, незаконно засуджений у Росії український режисер оголосив безстрокове голодування іще 14 травня. Таким протестом Сенцов вимагає звільнити усіх українських політв'язнів у Росії. Цього тижня українці відсвяткували День Конституції України. 22 роки тому, 28 червня, після багатомісячних дебатів, Верховна Рада України ухвалила основний закон держави. Він замінив Конституцію Української Радянської Соціалістичної Республіки 1978 року. Процес голосування тривав усю ніч, і лише 28 травня о 9 годині 20 хвилин за висловилися 315 депутатів. Українська Конституція набула чинності із дня її прийняття. Але витоки основного закону нашої країни беруть початок іще за часів Київської Русі. Про конституційні процеси української історії та чи справді основний закон України є основним – дивіться у нашому наступному сюжеті. Історія української конституції розпочинається ще з часів Київської Русі. Першим документом утвердження правової основи давньоруської держави була «Руська правда» Ярослава Мудрого. Вона створена на основі звичаєвого права та містила 18 статей. Оригінал документу до нашого часу так і не зберігся. Для Русі було звичним явищем кровна помста, а ось саме «Руська правда» вона спочатку обмежила, а потім взагалі ліквідувала кровну помсту. І практично за всі провинності призначалася така собі державна кара в грошовому еквіваленті, у гривнах. Якщо хтось став на розбій, то треба його було посадити до в'язниці. Особливу роль у формуванні конституційних ідей за часів Гетьманщини відіграла Конституція Пилипа Орлика. Після поразки Івана Мазепи у Полтавській битві гетьман зі своїми прихильниками емігрував до Османської імперії. У 1710 році після його смерті у місті Бендери на Козацькій раді гетьманом України обрали Пилипа Орлика. Того ж дня він склав пакт і Конституції прав і вольностей війська Запорізького. І хоч Україна тут не згадувалась як цілком самостійна держава, але встановлювала низку демократичних ідей для тієї доби.
вона визнавала протекцію шведського монарха, при тому, що гетьманська влада вона мала широкі повноваження. То головним органом за конституцією цієї в українській козацькій державі була старшинська рада. Причому вона формувалась не лише з представників, скажімо так, козацької старшини, а й із вихідців із цивільних. Конституція Пилипа Орлика була укладена латинською та староукраїнською мовами. Ця збірка законів була передовою для української політичної думки. Також розділяла особисту казну гетьмана і держави. Складалась вона із 16 статей та закладала юридичне підґрунтя української держави. Закріплювала саме територію Гетьманщини ще часів Богдана Хмельницького, тобто за найбільшого часу її розквіту територіального. Головним органом була законодавчим, це була старшинська рада, гетьман був виконавчою владою. Тобто він тепер повинен був радитись зі старшинською радою у зовнішньополітичних відносинах. Конституційні ідеї втілювались і під час Української революції в 20 столітті. Центральна рада видала 4 універсали, які визначали основні етапи держави – від автономії до самостійності. Перший передбачав автономію українців у складі російської держави. У другому документі закріплювались домовленості між УЦР і тимчасовим урядом у Петрограді. Третій універсал передбачав створення Української Народної Республіки, демократичні права та свободи. І лише четвертий універсал проголошував незалежність України. Це сталося вже під час війни між більшовиками і Українською Народною Республікою, яка розпочалася в грудні 1917 року. Хоча, звичайно, документи готувалися раніше, і, скоріш за все, навіть якби війна не почалася, то Центральна Рада проголосила би незалежність. Цей документ війшов в історію як перший документ в 20 столітті, яким було проголошено незалежність України. У квітні 1918 року Центральна Рада ухвалила Конституцію Української Народної Республіки. Вона так і не набрала чинності через падіння політичного органу країни. Коли розпадався СРСР, Україна, виходячи з СРСР, фактично успадковувала традиції Української Народної Республіки, і з цієї конституції можна було багато чого запозичити для сучасної української конституції. Дійсно, було запозичено вже в 1996 році деякі положення з неї. До прийняття головного закону Україна жила за конституцією зразка УРСР 1978-го. Погляди на те, якою ж має бути українська держава, розходились між тоді президентом та спікером Верховної Ради. Леонід Кучма прагнув сконцентрувати владу у своїх руках, посилюючи повноваження президента. Олександр Мороз вважав, що це призведе до диктатури та наполягав на ключовій ролі парламенту. І лише через 5 років після проголошення незалежності України, 28 червня 1996 року, депутати після цілодобової роботи у залі таки прийняли головний закон країни. За проголосували 315 із майже 400 присутніх народних обранців. Українська конституція вважається однією із найдемократичніших у світі, але це лише на папері. Чимало норм порушуються або ж виконуються лише частково. Так, до прикладу, 22 стаття передбачає заборону законів, які суперечать правам та свободі людини. Тим часом, як уряд веде зовсім протилежну політику. Наша влада скасувала там понад 100 різних пільг, наша влада обмежує ті чи інші права українців, наша влада постійно по-своєму розуміє ці положення Конституції. Починаючи від соціальних прав, закінчуючи гуманітарними, право обирати, відповідальність органів державної влади. Упродовж років незалежності 4 українські президенти декілька разів змінювали форму правління. З 2014 року, після втечі Віктора Януковича, країна повернулась до парламентсько-президентської республіки. Згідно Конституції, Україна є демократичною соціально-правовою державою. По суті, устрій наш абсолютно авторитарний. Він повністю підпорядкований владі і прагненням особисто президента держави з його оточенням. І парламент, на жаль, виконує тільки керовану
підтанцовщика. Політичні експерти зауважують, нині усі важелі правління в руках гаранта. І саме він контролює всі гілки влади. Президент через більшість контролює парламент, він контролює уряд, він контролює судову систему, він контролює всіх ключових силовиків. І по факту ми маємо сьогодні чисто президентську республіку, хоча номінально парламентсько-президентську. Ключову роль в сформуванні уряду, прийнятті тих чи інших законів сьогодні відіграє президент. Як президент, так і парламент перевищують свої повноваження. Більшість експертів певні, в Україні відсутня парламентська більшість, що передбачена Конституцією. А Верховна Рада неодноразово порушує процедуру розгляду та підготовки законодавчих документів. Закон про національну безпеку України. Як він десь під ковдру приховується до останнього. Ніхто не бачить його тексту або щось. В останню мить він викидається. І більш того, ми багаторазово бачили, як вже після нібито прийняття в залі в цьому документі з'являються якісь поправки додаткові, які навіть ніхто і не знає, коли і як вони голосувались. Змішана модель в наших умовах призводить до протистояння між парламентом і президентом, до перетягування оцієї ковдри з одних плеч на інші, до боротьби за повноваження, до безвідповідальності, тому що в такій моделі президент киває на парламент, парламент на уряд, уряд на президента, і ніхто ні за що не відповідає в кінцевому результаті, призводить до хаосу. Українській Конституції не вистачає лише одного закону – заборонити вносити будь-які зміни та поправки до цього документа. Фахівці певні, саме це має стати основною статтею сучасної Конституції України. Костянтин Мельников, Ірина Ніколенко, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут. Україна на 152-му місці у рейтингу безпеки серед 163 країн світу. Список опублікував Міжнародний аналітичний центр Інституту економіки та миру. У порівнянні із 2017-м цього року Україні все ж вдалося піднятися на дві сходинки та обійти сусіда-агресора. Росія у світовій таблиці безпеки посіла лише 154-те місце. Складаючи рейтинг, науковці врахували мілітаризованість суспільства, наявність зовнішніх та внутрішніх військових конфліктів, рівень кримінальності у державі, кількість терактів, імпорт та експорт зброї, а також корумпованість влади. Найбезпечнішими країнами світу було названо Ісландію, Нову Зеландію та Австрію. Найгірший показник у Сирії, яка й посіла останнє 163-те місце. Національний банк запроваджує плату за видачу розмінних монет номіналом 10 і 50 копійок. Про це повідомили у НБУ. Тариф за видачу монет номіналом 10 копійок складатиме 20 гривень за 1000 штук, 50 копійок – 35 гривень за 1000 монет. Видача монет номіналами 1, 2, 5 і 25 копійок залишається безкоштовною. Вже із 1 липня в Україні заокруглюватимуть суми при розрахунках готівкою. У Нацбанку повідомляють, що введуть в обіг монети номіналом 5 та 10 гривень. А от монети 1, 2, 5 і 25 копійок карбувати більше не будуть. У червні позичальникам теплих кредитів виплатили понад 100 мільйонів гривень компенсації. Кошти надали населенню та ОСББ, які скористалися державною програмою підтримки. Про це розповіли у Держенергоефективності. Також зазначається, що найбільшу суму відшкодування, а це 83 мільйони гривень, отримали майже 8 тисяч родин, які утеплювали приватні будинки. Трохи більше 17 мільйонів компенсації направили ОСББ. Таких в Україні 175. Організації купували енергоефективні матеріали та обладнання для багатоповерхівок. Загалом із початку 2014 року держава виплатила учасникам понад 2 мільярди компенсацій за теплими кредитами. Відпочити в Україні не гірше, ніж на заморських курортах, цілком реально. Після анексії Криму у 2014 році в Україні почали розвивати туристичну галузь на морському узбережжі Херсонщини. Упродовж сезону понад мільйон відпочивальників приймає прикордонна арабатська стрілка. Який же він відпочинок на піщаній косі? Подробиці уже за мить. Дерев'яний будиночок без зручностей за 300 гривень на добу. Головне, щоб море було, не треба ніякого ні телевізора, ні кондиціонера, нічого. Дешево і сердито. Такою арбатська стрілка була завжди. Проте тепер тут з'являються комфортабельні готелі. Ось такий номер коштує 1200 гривень. Вільних місць уже немає. Це дуже востребовані номера, в них все є, особливо з видом на море. Всі просять, звісно ж, дивитися на море і на басейн. Замість стандарту – борщ, каша, котлета – цілий банкет. Частина готелів пропонує шведську лінію харчування.
Ну, вже як це четвертий рік, можна сказати. Кажемо, що там все більше і більше розростається, як би, асортимент. Туристи від такого сервісу у захваті. Случайно попали, їхали в Крим ми, а не пропустили дитину без загранпаспорта. І от остановились, вибрали так наугад. Ми дуже довольні, що у нас в Україні от з'являються такі готелі. Цивілізація на Азовське узбережжя Херсонщини прийшла після анексії Криму. Бізнес і влада нарешті оцінили унікальну землю. Ось цей готель побудували переселенці з Донеччини. Торік тут побували понад 30 тисяч туристів. Чому б не зробити в Україні аналог, щоб не їхали в зарубіжні країни, а залишалися у нас на Україні відпочивати. Тим більше, що ведь клімат наш, він нам більш приємний, особливо для маленьких діток. Арбатка ідеально підходить для дітей завдяки мілкому морю. На додачу до теплого моря і комфортного готелю низка розваг. Серед них на Арбатці і шоу дельфінів. І американські гірки – це найновіший аквапарк в Україні. У нас работает служба спасателей-инструкторов, которые, естественно, следят за безопасностью при старте и при финише. На Арбатці можна й оздоровитися. Ця клініка з термальним джерелом. Я скажу так, що ну, в 2004 году я здесь був, то у мене були проблеми, я ногу тянув. То коли я відсюди вийшов, я вже через неділю бігав в футбол. Незважаючи на близьке сусідство з анексованим Кримом, Арбатка – безпечний курорт. Військові дислокуються в місцях постійної дислокації, і їхнє перебування взагалі ніяким чином не завадить відпочинку, тому що вони зосереджені в тих місцях, де турист не може їх, не має можливості їх бачити. Торік на Арбатській стрілці відпочили більше мільйона туристів. Цьогоріч тут очікують на ще більше гостей. Новини, правда, тут. Молодь у двірники. У Львові підростаюче покоління хочуть залучити до прибирань вулиць. Депутати навіть запропонували створити спеціальну програму, яка б заохочувала до такої роботи. Адже важка та малооплачувана професія двірника мало приваблює юнаків. Містяни ще сплять, а у Львові вже заметено. Як ранні пташки, коли ще тільки світає, двірники беруться до роботи. Звичайний день розпочинають о 6-й ранку. Володимир свою професію любить. Завжди хвилюється, аби прибраним була не лише власна домівка, а й ціле місто. Для цього віддає понад 12 годин нелегкої праці. Під вправними руками Володимира сміття вмить зникає посеред асфальту. Їдеш до пів гектара, того треба прибрати. Раз обходиш, пообійшов круг, йдеш другий круг, оп'ять те саме. І так весь день у поті чола. Намагається зробити Львів кращим. Та майже ніколи і ніхто не каже йому за це дякую. Та люди не дуже добре ставляться до нашої праці. Дуже мусор роблять, розкидають. Даєш їм зауваження, вони не хочуть слухати, можуть нахамити тобі. У таких ситуаціях дехто таблеткою заспокоює душу, а дехто просто перетерпить. Але хтось мусить прибирати. Ця важка і малооплачувана робота майже не приваблює молодь. Мовляв, така професія давно втратила стимул. Заохочення у ній відсутнє. Тільки старішлі люди. Молоді люди. Або хіба ще колись за рахунок було за Союзу, щоб хату отримати. Так. 3723 гривні. Ну, крім того, оплачується премія, якщо підприємство має таку можливість, комунальне. Якщо говорити про службові квартири, то зараз практично не надаються службові квартири для двірників. Однак у мерії дотепер не спромоглися створити програму, яка б заохочувала молодих людей обирати фах двірника. Цю справу можна зробити престижнішою. Хоча б старі інструменти, швабри та тряпки замінити на нові технології і дати можливість людям такого діла частіше відпочивати, кажуть львів'яни. Двірник не може бути престижним. Ти чого не в принципі, можеш? Це неможливо. Можливо. Неможливо. Каже, що можливо. Якусь соціальну, можливо, рекламу до цього, щоб якось більше її продвигали. Треба більше платити і відноситися краще до людей, до робочих. І трошки, щоб інакше ходили транспорти. Погано ходять з оселі транспорти. Люди не встаються добирати. Купа є таких людей, що я знаю, їхали би сьогодні на роботу. Не їдуть через транспорт. Отож, хто готовий взяти у руки віника та встати разом із ранішньою зіркою? Підвою і двірником, немає нічого стидного, люба робота – це є робота, головне – не втрачати людяність. Відляк, мабуть,
кінцева ціль праці. Тобто, так, ти робиш щось прикольно, гарне, але робиш це постійно, якісь приходять негодяйки, смітять. Ви готові обрати таку професію? Я? Тобто я чи буду двірником? Ні. У мене інша професія. Потрібно вставати з самого ранку і займатися великою кількістю роботи. Охочих попрацювати з мітлою небагато. Однак знаходяться такі люди, які готові цю роботу виконувати. І ми їм за це дякуємо. Івана Галайко, Сергій Хорсун. Правда тут. Не перемикайте, вже у продовженні новин на «Правда тут» я розповім вам про таке. У Китаї автобус зіткнувся із вантажівкою. Є загиблі. Опублікували топ-100 найкращих пісень 21-го століття. Які саме треки увійшли туди? Та де в Україні з'явилася алея боротьби? Про це і не тільки. Дивіться уже за мить. У Китаї пасажирський автобус зіткнувся із вантажівкою. 18 людей загинуло і ще 14 отримали поранення. Аварія сталася у китайській провінції Хуань. У поліції розповіли, що автобус із пасажирами виїхав на зустрічну смугу, на якій і зіткнувся із напівпричепом. Наразі поліція з'ясовує деталі страшного ДТП. Росіяни б'ють на сполох. Тамтешнє міністерство фінансів оголосило про намір підвищити пенсійний вік. Для чоловіків 65 років замість 60, а от для жінок різниця буде іще відчутнішою. Замість можливості виходити на пенсію у 55, на заслужений відпочинок пропонують іти у 63. Російські економісти вже підбили перші підрахунки, що показують, наскільки унаслідок реформи зменшиться кількість пенсіонерів. Це приблизно на 13-14 мільйонів осіб. А влада таким чином зможе заробити на літніх людях іще до 400 мільйонів рублів на рік. Як до таких нововведень ставляться пересічні росіяни? Подробиці у нашому наступному сюжеті. То, що створив правительство, от це настоящий концерт, який не радує никого, абсолютно никого. Сегодня власть в очередной раз плюнула нам всем в лицо. Хвиля протестів невдоволених громадян масово сколихнула Росію. Усі розуміють, підняття пенсійного віку на користь лише державі. Однією з тих, хто категорично проти цієї реформи, є Наталія. Жінка переконує, що такі зміни матимуть негативний вплив для жінок, що займаються фізичною роботою. Я считаю, что нужно немножко внимания уделить не тем, кто сидит в банке, работает, там взрослые женщины, но тем, кто трудится на полях, в овощехранилищах, в сельском хозяйстве, в торговле. Потому что компьютеризация идет большими шагами по стране. И не все даже не то, что физически, но и умственные не могут с этим справиться. Висловлює своє невдоволення і чоловік Наталії Василь, якому наразі 59. Уже з наступного року він планував вийти на пенсію та доглядати за вишневим садком. Втім, російська влада вирішила за нього. Тепер йому доведеться чекати ще 5 років. Поки дуже плохо. От цього закону буде всім. Ну, в смислі, хто особливо на землі, на стройці, на заводах, на фабриках, це буде катастрофа. Якщо навіть комусь вони там десь щось довіряли ми, то рейтинг, скажімо, наших правителів різко упав. Але є ті, що в майбутніх змінах вбачають лише позитив. І давно це пора вже було зробити. Страна стала жити краще, здоровіше, населення стало. І, звісно, треба увеличити возраст виходячих на пенсію. Росіян така реформа лякає, адже на сьогоднішній день середній вік життя у цій країні – 66,5 років. Тож виникає питання, хто доживе до пенсії. Утім, чиновників це не бентежить. Назріли зміни в пенсійній системі. І ці зміни, в першу чергу, должны быть направлены на повышение пенсии. Чиновники додають, якщо у майбутнього пенсіонера стаж 43-45 років, для них вихід на відпочинок буде можливим на 2 роки раніше. Надо отдать должное правительственным аналитикам и стратегам, которые поставили прохождение этого закона в тот момент, когда в крупнейших городах Российской Федерации введен особый порядок согласования митингов и демонстраций в тот момент, когда большое количество российских граждан отвлечено на футбол.
Тож поки люди гадають, де б ще знайти сил на додаткових 5 чи 8 років роботи, чиновники вже планують впроваджувати поступове збільшення пенсійного віку. З розрахунку, щороку поріг збільшуватиметься на 1 рік. Повністю завершити реформу планують до 2034 року. Євгеній Бригар, новини «Правда тут». Канцлер Німеччини Ангела Меркель домовилася із 14 країнами про прискорені процедури повернення мігрантів. Йдеться про осіб, які намагаються в'їхати до Федеративної Республіки. За словами Меркель, тепер переселенці, які шукають притулку у Німеччині і які вже зареєструвалися у країнах Європейського Союзу, повинні бути доставлені і в інші центри для реєстрації. Йдеться про Бельгію, Данію, Естонію, Швецію та Латвію. Згідно із підписаним документом, шукачів притулку розміщуватимуть у спеціальних якірних центрах. Афганістан припинив перемир'я із Талібаном. Про це повідомив президент країни Ашраф Гані. За його словами, тепер афганська армія може відновити усі військові операції проти радикального ісламістського руху. Нагадаю, раніше очільник Афганістану оголосив про одностороннє тижневе припинення вогню із 12 до 19 червня через завершення святкування Рамадану. У той же час таліби заявили, що готові припинити вогонь лише упродовж 3 святкових днів, а це із 15 по 17 червня, і одразу ж скасували перемир'я. Через тижневий обстріл щонайменше 60 бійців афганських сил безпеки загинули унаслідок атак талібів. І вже за мить мої колеги розкажуть вам іще більше новин світу. У Середземному морі затонув човен з мігрантами. Це трапилося біля берегів Лівії. На борту судна перебувало 120 мігрантів. Врятувати вдалося лише 16 осіб. Більше 100 загинуло, серед них 3 дітей. Корабельна аварія трапилася в Тріполі. Люди, яким вдалося вижити, повідомили, що човен затонув через кілька годин після вирушення до Гарангулі. Двигун вибухнув і судно почало набирати воду. Серед тих, хто нелегально намагався дістатися берегів Європи, громадяни Марокко та Ємену. Лівійська філія агентства з міграції ООН заявила, що рятувальна служба продовжує проводити пошуки потонулих і зниклих безвісти. До операції залучили всі місцеві рятувальні кораблі. Арбітражний суд в Стокгольмі частково задовільнив позов польської компанії. Таким чином дозволив вимагати зниження ціни на газ, що поставляється російським «Газпромом». Компанія вимагала зниження ціни за довгостроковим контрактом, згідно з яким газ поставляється до Польщі російською монополією. У компанії відзначили, що «Газпром» протягом багатьох років відкидав будь-яку можливість такого перегляду, і в результаті контрактна ціна значно перевищила ціни на західноєвропейських ринках. Президент Франції Еммануель Макрон зустрівся із прем'єр-міністрами Чехії та Словаччини. Делегацію приймали в Єлисейському палаці з нагоди 100-річного ювілею формування Збройних сил Чехії та Словаччини. Під час зустрічі керівники 3 країн обговорили підсумки Європейського саміту та підтримали заяву ЄС щодо міграційної кризи. Еммануель Макрон зазначив, що в такі непрості часи світ повинен діяти одноголосно та рішуче, враховуючи цінності та багаторічну історію. Конституційний суд Австрії дозволив реєструвати громадянам 3-ю стать. Рішення прийнято на основі Європейської конвенції з прав людини, яка гарантує дотримання приватного і сімейного життя. Австрійський суд рекомендує для таких людей визначення статі як інша, змішана та невизначена. Рішення було прийнято після розгляду позову громадянина, який вимагав, щоб влада дозволила вказувати у графі для позначення статі інший або інтер. Це рішення вітали ряд опозиційних партій. Проте правопопулістська австрійська партія «Свободи», яка входить до урядової коаліції, розкритикувала його і назвала незрозумілим, оскільки рішення викликає численні проблеми, що стосуються військової служби або пенсійного віку. Американський журнал Rolling Stone опублікував топ-100 найкращих пісень 21-го століття. До створення списку долучилися музичні критики, артисти, експерти та навіть продюсери. Найкращою піснею сторіччя за версією журналу стала композиція Crazy in Love американської співачки Beyoncé та репера Jay-Z. Друге місце посів трек Paper Planes британської співачки Mia. В трійку також увійшов американський рок-гурт The White Stripes із
з піснею «Seven Nation Army». Ну, а на останній сходиці під номером 100 опинилася пісня «Гасоліна» пуерто-ариканського артиста Деді Янке. У столичному парку корупції з'явилася алея боротьби. Її висадили детективи Національного антикорупційного бюро разом із відвідувачами. Прикрасила ділянку вічно зелена рослина букус. Загалом таких кущів у парку планують висадити символічно 140, адже саме стільки справ проти корупціонерів у НАБУ передали до суду. Буксус семпервіренця латиною або українською самшит вічнозелений. Ну, можливо, така саме більша аналогія – це те, що це кущ в наших умовах, в принципі, він виростає досить високим, більше 2 метрів. Те, що це вічнозелена рослина, тобто вона не скидає листя на зиму, і можна провести таку аналогію, що боротьба з корупцією повинна не припинятися ні за яких обставин, постійно тривати. Він росте, скажімо, не так швидко. На цьому у мене все. Я прощаюся із вами до завтра. Як завжди, у неділю ввечері будемо підсумовувати правду тижня, що минає. Бажаю гарного продовження вечора та нехай щастить!